Минулого тижня стало відомо відразу про два випадки у Львові, де йдеться про спроби сексуального насильства над дітьми. Ми вирішили детальніше поговорити про цю делікатну тему з львівським психіатром, психоаналітиком Ростиславом Гривулом. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте відразу почнемо з от загального. От сексуальний потяг до неповнолітніх, педофілія, це має якесь медичне підґрунтя, чи це просто наслідок розпущеності? Напевно, це природній такий факт, який притаманний людині взагалі. Тому що скільки існує людство, стільки існували сексуальні інтереси дорослих до дітей. Давня Греція – прекрасний приклад тому. Інше питання, що потяг і дії розпусні стосовно дітей – то є різні речі. І якщо в першому випадку це взагалі так трактується з медичної точки зору, не як хвороба, сам по собі потяг, то в другому випадку, ну, напевно, це вже перебуває в кримінальній площині, воно потребує якогось іншого обговорення, іншого аналізу. Якщо говорити про всю масу того, що ми називаємо випадки педофілії, то це також дуже неоднорідна маса. Бо переважна більшість таких випадків не вчинена людьми, які правдиво мають сексуальний потяг до дітей. Це є внаслідок якихось інших обставинних речей, як то алкогольне сп'яніння, наркотичне сп'яніння, ну і так далі, тому подібне. Тобто з тих всіх осіб, яких ми умовно тавруємо педофіли, не всі є такими істинними. Ви маєте на увазі в медичному сенсі? В медичному сенсі. А як це підтверджується? Ну, та очевидно, що якщо людина вчинила насильство, то, очевидно, був це якийсь потяг. Був потяг, але тут питання є в тому, що сама людська натура, в ній закладена від природи, ну, потяг сексуальний, як до осіб протилежної статі, як до осіб власної статі. Угу. Так і дискутується зараз, що до молодших педофілічний потяг, як такий. Ну, це дуже делікатна медична тема, дуже делікатна психіатрична тема. І вона перебуває в такій тонкій площині, де дуже багато етичних питань. І через то мало хто може досліджувати і широко висвітлювати ті питання. Чому? Бо це завжди суперечить якимось етичним нормам суспільства. Ну, бо ви згадали там давню Грецію, так, але ну, в сучасному суспільстві, ну, якби, ну, це все ж табу. Дуже, дуже умовне табу. Ми можемо подивитися на наших східних сусідів з арабських держав, де шлюбний вік починається з 12 років. Так, строго кажучи, це не є педофілія, бо педофілія – це є статевий потяг до осіб двох статей, і хлопчиків, і дівчаток, до початку пубертату, до 11-12 років. Ну, власне, тобто це ще... Але в широкому сенсі, в побутовому сенсі, педофілію ми називаємо будь-який статевий потяг і будь-які статеві дії, розпусні дії стосовно дітей, що не досягли повноліття. І по нашому законодавству повноліття в 16 років. Згідно законодавства арабських країн, це може стати значно раніше. Вони вже є педофіли в масі своїй. Тобто ви маєте на увазі, що це питання законів і культури? І, найперше яка... питання культури, так? Бо закони то вже є вторинно від культури. Від соціокультуральних норм залежить те, як це трактується. Знову ж таки, якщо ми Грецію візьмемо, якщо хлопчиків в Спарті був наставник, який з ними мав сексуальні відносини. І це вважалося нормою, це вважалося, що він передає частинку своєї мужності, чоловічності. То це, ну, ми захоплюємося спартанцями. До речі, є ж деякі дослідження, які ну, твердять, що от, в українських козаків, коли був Джура, це було от такі стосунки, як в Греції. Задокументовано, наскільки я знаю, на папери, як кажуть старі люди, того немає. Так ми можемо багато собі що дофантазовувати, ми можемо багато чого додумувати, ми можемо багато чого інтерпретувати. Але формально на папері того ніде не зафіксовано. Через то нам лишається площина дії для фантазії. Ну, не є секретом, що угруповання одностатеві, великі угруповання, завжди сприяють, ну, такій гомоеротичній якійсь любові чи, чи чомусь такому. Ви маєте на увазі, коли замкнуто? Я маю на увазі армія,
церковні ордени, монаші, угу. Ну і також, напевно, козаччина того не могла угу. би уникнути, будучи частиною. Ну, але гомоеротичні стосунки дорослих людей – це справа там дорослих людей. Ми все так. ж говоримо про стосунки з от, дітьми. Та? От, там от, буквально от нас, от, я на початку згадав, що два випадки – та? Це… Поліція заявила, що от пастор Євангельської церкви, та, десь в школі, але він, його зловили на тому, що він там ну, намагався схилити підлітка у Львові, розбестити, пропонував гроші. От, вам від, ну, я розумію, ну, бо це кримінальний злочин, та, але це, чи це... Якщо він таке робив, він, напевно, не вперше це робив, напевно, в нього були успішні, ну, коли діти погоджуються на це. Тяжко говорити з психіатричної точки зору, так, не поговоривши з самим учасником того всього дійства. Можна припустити, що оскільки були вчинені дії, оскільки його фантазії не обмежилися світом його фантазії, а перейшли до реалізації через дію, то це вже є ну, порушення культуральних норм. І це повинно розглядатися в кримінальній площині. А чи ці люди, от, ну, от ви як практикуючий психіатр, психоаналітик, чи цих людей, от коли їх затримують, вони ж проходять якусь оцю медичну експертизу, психологічну експертизу? Так, і то є дуже специфічний напрямок роботи психіатрів. Я, на жаль, до того не маю дотичності, чи, на щастя, не маю дотичності. То є спеціально вишколені психіатри, спеціально вишколені психологи. І це є спеціальні умови для того, щоб можна було верифікувати дії людини як хворобливі, як осудні, як неосудні, ну і так далі, і тому подібне. Тобто не кожен психіатр має стосунок з такими, власне, пацієнтами в своїй повсякденній практиці. З ними, як правило, якщо і мають справу, то мають справу судові медичні експерти, судові психіатри, психологи. А дивіться, є ще таке, оскільки в нашому суспільстві це є ну, таке табу, і це таке дуже, я б сказав, тавро на людину можна повішати, коли це... У нас був випадок з солістом Львівської опери Миколою Санджарецьким, коли його публічно звинуватили в педофілії, він втратив роботу, втратив репутацію, а потім ця справа була закрита, поліція каже, ну немає доказів, нічого не було. Ще один приклад акордеоніст Завадський, який просидів в СІЗО стільки часу, де заразився СНІДом. І має четверту стадію СНІДу на даний час. І наразі Україна, згідно Європейського суду з прав людини, повинна виплатити йому компенсацію. Але був також безпідставно звинувачений в педофілічних розпещуючих діях. Так, це тавро. Це тавро, однозначно, це тавро. Чи це... бо в цьому випадку ну, велику роль, ну, мені здається, грають медіа, та, які ну, розголошують імена, особливо, якщо це публічні люди. І як би ви радили в таких випадках поводитись? Тут таке також дуже певно складне питання, на яке нема однозначної відповіді. Однозначної відповіді на це питання немає, і кожного випадку, кожного разу, кожен такий випадок десь потребував би, напевно, індивідуального якогось розгляду. Я маю враження своє, воно є суб'єктивне, але я маю враження, що ті випадки, що по останнім часом по Львову відбувались, то медіа зайняли таку трошки ну, позицію ну, надмірного акцентування на фактах, з неправильними акцентами. Це моя суб'єктивна думка. А які? Що маєте на увазі? Що я маю на увазі? Що це подавалося просто як гаряча новина, як гарячі пиріжки. Розкуповуйте, розкуповуйте. Такий випадок. Чи це завжди етично стосовно самих жертв, по-перше? Чи це завжди етично стосовно оточення всього? Бо, можливо, це би злокалізувалось... Бо з тою інформацією і з тим, що про це всі знають, повинен жити як і насильник, так і жертва. Але от дивіться, про хороший приклад. Оцей випадок з зґвалтуванням 11-річного, реальним зґвалтуванням 11-річного хлопчика на Ливандівці.
те, що медіа називали імена, це ну, з дозволу батьків. Тобто батьки наполягали на тому, що повинен бути розголос, і пояснювали чому, щоб вберегти інших дітей і щоб насильник таки був покараний. Я зовсім не можу собі уявити себе на місці тих батьків. Я не знаю, як я би поводився. Ну, і дай Боже, щоб того ніколи не дізнався. Одна річ, коли розголошується ім'я насильника, можливо, за рахунок того поголосу, і не вдалося ту справу якось зам'яти, але інша річ, що також дуже засвітився сам, в лапках, сам хлопчик. Жертва. Жертва, так. Угу. Отут я би, може, якось по-інакшому думав. Можливо, але я ще раз кажу, я не був в тій ситуації. Угу. Я можу тільки з боку про це судити. Але ну, батьки там пояснювали ну, випадку Левандівки, якраз, що ну, через півгодини це весь район вже знав. Всі, тобто ті, з ким вони контактують, та всі знали, і в тому числі дитина, там однокласники і так далі. Тобто, що медійний розголос, він ну, не додав, не забрав нічого. Це просто стало відоміше іншим там, але навряд чи це там вплинуло. Але з іншого боку, ми маємо такі випадки, коли люди замовчують ці ситуації. От. І це є також правда. І медіа в цій ситуації жодним чином не підключені. Бо це не від медіа залежить, чи вони подадуть цю інформацію, чи не подадуть. Натомість це би мали бути якісь, ну, наприклад, медіа могли би відіграти роль в рекламуванні якихось освітніх проєктів, відсутніх в Україні на даний час. Або, принаймні, не імплементованих. Може, вони десь на папері присутні, напевно, хтось і грантові гроші за те отримав, за те, що як він розробив гарну програму навчання підлітків уникати сексуального насильства. Ці всі програми не імплементовані. Що робити дитині, ніхто не знає. Батьки вчать кожне своє дитя, хто як знає. Хто чого навчився, страхає історіями, якими тільки десь настрашився, і всіляко тільки це все є на батьківській відповідальності. Суспільство, середовище, шкільне середовище, медійне середовище не поширюють тої інформації, що робити, як діяти. Ну, але ви ж самі сказали, що це ну, в різних випадках, очевидно, по-різному. Немає такого алгоритму. Як є алгоритм, діяти? Що робити, коли до тебе сторонні на вулиці чіпляються. Алгоритми є і достатньо добре. І, скажімо, в скандинавських країнах відбуваються спеціальні уроки. Як падати на землю, тупотіти ногами, що кричати. То все для дітей в формі забави. Все це дуже, дуже весело і дуже прикільно виглядає. Але насправді це виробляється певний навик до автоматизму. Ну, нема в нас того. Нема в нас того. Ще один момент. Потерпіли діти. До кого вони, чи от нас скільки є людей в студії у Львові, скільки з нас зможе сказати, куди відразу дзвонити? В поліцію – так, а далі з поліції. Робота з психологом, з психотерапевтом, кризові інтервенції, до кого приходити? Скільки це коштує? Угу. Яка вартість послуг? Чи потрібно ліки давати? Все, провисає. Тобто, сказано А і не сказано далі Б. І то, ну, ясна річ, то не медійна проблема, то є проблема радше нашого суспільства і що з ним далі робити. Ну і останнє ще я так від себе добавлю вже чисто так в контексті того всього. Ми маємо зараз ще таку делікатну ситуацію, що дуже багато, напевно, педофілічних злочинів, то є злочини, які здійснені людьми, які перебувають, ну, м'яко кажучи, на обліку психіатрів. Тобто велика кількість психічних розладів, важких психічних розладів, напевно, може супроводжуватися якимись злочинними діями сексуального характеру стосовно дітей. Ну і ми маємо в суспільстві зараз закриття психіатричних лікарень. Соціальна служба підтримки в нас таких пацієнтів відсутня. Ну, ми американізуємося, так? Ми економимо гроші на тому. Ну і суспільство про це мовчить. Чому би на ту проблему? Проблему насильства сексуального над дітьми не дивитися так на крок вперед, що відділення на Кульпарківській збирають влітку гроші, бо немає чим годувати пацієнтів.
Ну і так далі, і тому подібне. Тобто то є така багатовекторна проблема. Так, наскільки я розумію, ці хворі, які вже перебувають в лікарні на Кульпарківській, та це важкі хворі, які перебувають під наглядом вже. Так. Це фактично як ув'язнення, та вони не можуть вчинити. Це не є ув'язнення, це є радше соціальна опіка, якої держава. Чи ізоляція якась, ізоляція. Так? Але ви кажете, що це пацієнти психіатрів. Це просто звичайні люди, які, можливо, амбулаторно лікуються. Частина. Я говорю про частину тільки з тих випадків, які, напевно, десь кимось стаються. В Україні, фактично, з січня, в січні вже вступив в дію закон про реєстр педофілів. У нас, виявляється, тепер будуть якось це записувати, людей, які вчинили сексуальні злочини проти дітей. Буде цей... Але це на відміну від багатьох, в інших країнах є десь відкриті, та більше того, тобто будь-хто може в онлайні подивитися, чи навколо нього немає таких людей. А в нас цей закритий буде реєстр, тільки поліція буде мати доступ до нього, щоб перевірити, якщо ця людина захоче очолити дитсадок, наприклад. Це якось змінить ситуацію? Чи такий закон вступив в силу? Чи його було відкликано? Ні, там президент підписав цей закон, і в січні, фактично в січні він вступив в силу. Але я більше не знаю, чи з'явився цей список, чи реєстр, бо це закритий. Тяжко сказати про доцільність того, бо також йшлося про хімічну кастрацію педофілів, але це відхилили, очевидно. Це його відхилили. Знову ж таки, питання, за якими критеріями буде формуватися той список? Тобто це після рішення суду, коли вже визнано, що людина вчинила. Там, я не знаю, вона відсиділа, вийшла потім, але... Дії розпусного характеру стосовно неповнолітнього. І питання є таке, чи то є кожен з цих випадків, коли вчинені розпусні дії, істинно педофілічний, чи то є, знову ж таки, п'яна компанія, де є підлітки? З точки зору закону, наскільки я розумію, це не має значення. Це просто людина є факт, вона вчинила цей злочин. 15 років і 19 років. Скільки таких компаній є? Чи то є завжди педофілічні дії? Бо це є також прекрасна нагода для шантажу. І я, вже працюючи в стаціонарі свого часу, лікував як жертв, так і людей, яких було звинувачено в тому, що погвалтував, і просто родичі і самі пацієнти вимагали в компенсації все більше і більших кількостях. Критерії формування. В ситуації, коли в нас є недовіра до судової системи, в ситуації, коли суспільство має недовіру до правоохоронної системи, будь-які списки, які якось дуже чітко очерчують і таврують людину, завжди викликають сумніви і настороженість. Але це не проблема самого закону, це проблема радше того такого суспільного нашого укладу, якому, на жаль, можлива недовіра як до судової системи, так і до правоохоронної системи. Зрозуміло. Небагато вже часу лишається. Хотів ще запитати про онлайн-переслідування, коли це розбещення відбувається в онлайні, коли дорослі дітям посилають різні картинки і так далі. Як цьому протистояти? Тут так завжди гарно показують в фільмах, як існує якась поліція. Кіберполіція, яка то все відслідковує. Знову ж таки, я так розумію, що в українському суспільстві це все так. Сам пан Склєпов, і воно все так відповідно і працює. Наразі ми можемо... Тобто це все ж лишається батьківський контроль? Наразі ми можемо тільки апелювати до батьківського контролю. Ми можемо тільки апелювати до родинних цінностей і вчити наших батьків. Вчити наших батьків, як їм вчити своїх дітей. Родинні цінності, насильство такого плану, бо відбувається і в сім'ях. У нас був випадок в Радехівському районі, коли батько його затримали за те, що він гвалтував свою доньку. Це однозначно є кримінальне порушення.
Добре. Наш час, на жаль, вичерпався. Нагадаю, що сьогодні в студії «Західнет Лайв» був Ростислав Гривул, психіатр, психоаналітик. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитеся «Західнет». Дякую. Вам. Дякую.